сотрудники Беркута пояснили, что у них приказ... А, проехал, проехал мимо, но судьи. Мы работаем совместно с сотрудниками Беркута. Вы работаете совместно с сотрудниками Беркута. А кто вы не скажете, да? Территория находится под контролем службы правительственной безопасности, да, как бы, но вот данные люди вооруженные прибыли, здесь никаких не объясняет своих действий, для чего они здесь. Единственное, что сказали, блокировать въезд и выезд, подъезд к административным зданиям. То есть люди тоже не могут пройти сейчас? Люди тоже гражданским не могут нельзя пройти, тоже ходить? Никого не будут пройти. Да. А еще расскажите, пожалуйста, как это называется, верно? Это учения какие-то? Совместные учения. Совместные плановые или они, или какие? Плановые. Плановые совместные учения. На цьому відео озброєні чоловіки штурмують будівлю прокуратури. Їх 200. Затримують людей, наближених до очільника псевдореспубліки Ігоря Плотницького. Вимикається трансляція місцевих телеканалів. Ще з учора містом їздить бронетехніка, а офіційні будівлі заблоковані зеленими чоловічками. Звичайні мешканці Луганська в паніці покидають місто. Все адмінздания оцеплюють. Люди в воєнній формі з білими пов'язками, без опознавательних знаків. Гостра фаза конфлікту між нинішнім очільником самопроголошеної ЛНР Плотницьким та її керівником міліції Корнетом триває близько місяця. Першою ластівкою стало звинувачення Корнета у поганій роботі. Убійство Каргаєва розкрите? Ні. Покушення на мене розкрите? Ні. Убійство двох депутатів розкрите? Ні. Згодом Плотницький витурює Корнета з будинку, який то раніше віджав у мирних. Врешті звільняє через суд. Корнет барикадується в офісі, а на вулиці з'являються озброєні люди та БТРи. Це гризня за грошові потоки, запевняють військові джерела ТСН. Мова йде про розподіл берегів від контрабанди вугілля на територію Росії. Та гуманітарки звідти ж. Якщо Корнет вирішив таким способом захищатися, то його ще грубіше. Офіційна Москва від участі в конфлікті відхрещується. Розуміння є, але я не буду зараз давати коментарі, просто не володію детальною інформацією і було б неправильно давати поверхові оцінки. Ситуацію на 100% контролюють у Росії, твердять українські дипломати. Це ж не тільки внутрішні розборки там всередині, між цими бандами, які є. Це також розборки між відповідними російськими спецслужбами. Тим часом достоменно невідомо, де перебуває нині сам Плотницький.